37 слідчих напередодні річниці розстрілів на Майдані. ДБР оприлюднило новини. Загострення в Сирії. Асадівські війська відтіснили повстанців із провінції Алеппо. Та ліки від коронавірусу. Американці заявили про створення, китайці починають випускати. Головні події дня оглядаємо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Противник на Донбасі збільшив потужність вогневих ударів. Минулої доби російські окупаційні війська били з мінометів 82-го та 120-го калібрів, які мають бути відведені від лінії зіткнення. Загалом по наших позиціях на різних ділянках бойовики випустили понад 80 мін. Захисники Оріхового, Кримського, Новозванівки та Лебединського були змушені вести вогонь у відповідь. Сьогодні зранку з гранатометів різних систем найманці обстріляли оборонців Гнутового. В українському війську без втрат. Завершення слідства та вирок. Чи дійде до такого у справах Майдану? Вже традиційно, напередодні чергової річниці трагічних подій, а тепер вже у шосте, державні органи активізуються і починають доповідати. Цього разу естафету від Офісу генерального прокурора прийняло Державне бюро розслідувань. Минулого тижня у ДБР повідомили, що отримали від Офісу генпрокурора 42 кримінальних провадження. Ну а сьогодні ж у бюро оголосили ще дві цифри та відкрили ще одне провадження. Та призначили для розслідування 37 слідчих. Ті, зокрема, найближчим часом мають повідомити причетним громадянам про матеріали їхніх особистих справ. Про те, які досягнення має слідство на тепер, розкаже Геннадій Вівденко. Це вже друга зустріч за останніх 5 днів слідчих та родичів загиблих під час Революції Гідності. Незважаючи на довготривалість справи, діалог активізувався. Юристи повідомляють, що вже місяць працюють 37 співробітників Держбюро розслідувань. Активісти цю заяву відразу піддають сумніву. Юрій Аксенін ще 2015-го у суді був визнаним потерпілим, але досі недопитаний слідством. Нам саме цікаво доброчесність і взагалі відповідальність до роботи саме цих 37 персон. У Генпрокуратурі над цією справою раніше працювало 96 спеціалістів. Зараз лише 17 досвідчені перейшли до бюро розслідувань займатися цим слідством. 20 нові люди. Однак в ДБР переконують, буде запроваджено персональну відповідальність перед кожним потерпілим. Час наш найбільший ворог, тому що зі спливом кожної хвилини, години і дня так втрачаються докази, помирають, на жаль, свідки, потерпілі і так далі. І тому здобувати докази з кожним днем все складніше. Кожний є потерпілим у відповідній справі з вас, може безпосередньо контактувати з слідчим, ознайомлювати зі справою, подавати свої скарги, зауваження, в публічній площині казати, що хтось щось не доробив. Поки що 4,5 тисячі томів з Генпрокуратури мають надійти до Держбюро. Передані далеко не всі. Поспішають. Лише за останні 3 дні у розпорядження слідства поступило 830 справ. Залишилось всього 3 дні. Наскільки ви вкладаєте за графік? І наскільки це не зовсім всі прийняті справи. За 3 дні має бути перший непублічний звіт щодо ходу справ перед родинами. Якраз в річницю кривавих подій на Інститутській. Загалом під час Революції Гідності загинуло 104 активісти Євромайдану. Керівництвом відділу так поставлена робота, визначено вже перші пріоритетні напрямки, де необхідно більше допрацювати, і кинуто всіх лучших слідчих для здійснення досудового розслідування. Слідчі повідомили, багато розповідати про стан справ прилюдно зараз вони не можуть. З одного боку, забороняє законодавство, бо це сприятиме стороні захисту підозрюваних. З іншого, заважатиме екстрадиції звинувачених із-за кордону, де ті можуть переховуватися. 20 лютого має відбутися закрита зустріч прокурорів та слідчих Державного бюро розслідувань із потерпілими та близькими загиблих під час Революції Гідності. Для цього громадяни мають з'їхатися з усієї України. Після цього вже проанонсовано брифінг, на якому, як очікується, мають бути оприлюднені нові факти злочинів під час тих буремних подій шестирічної давнини. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов. Новини, телеканал «Інтер». До інших новин. Російські спецслужби ведуть активну роботу в Ірландії. Таку підозру зараз перевіряють правоохоронні органи країни, так пише газета «Таймс». На думку силовиків, агенти головного розвідувального управління Генштабу РФ вивчають розташування та слабкі місця оптиковолоконних кабелів на дні океану, які з'єднують Європу та Америку. Ця інформація може знадобитися росіянам для диверсії, припускають правоохоронці. Агенти Кремля також вивчали
інфраструктуру порту в Дубліні. Сусідство з РФ змушує фінів переглядати підхід до власної армії. В країні можуть запровадити жіночий призов. Таку ймовірність готовий розглянути міністр оборони країни Антті Кайконен. За даними місцевих ЗМІ, у парламенті створили робочу групу за участі представників усіх партій для підготовки реформи оборонних сил. У Міністерстві оборони сподіваються, що депутати порушать питання призову для жінок. Громадянки Фінляндії можуть служити у війську як добровольці, але наразі у призові не задіяні. Ескалація в Сирії. Алеппо під контролем військ Асада. Триває наступ в Ідлібі. На території країни заходять американці. Більше про останні події в гарячій точці далі в сюжеті. Наступ, який увінчався успіхом. Збройні сили Башара Асада заявили, що відновили контроль над провінцією Алеппо, яку понад 6 років утримували повстанці. Вирішальним стало взяття під нагляд автомагістралі, що з'єднує Дамаск із містом Алеппо. Армійці обіцяють не зупинятися. Наші мужні солдати ефективно впоралися з поставленими завданнями і в рекордний термін змогли відновити цілковитий контроль над десятками міст і сіл на півночі та заході провінції Алеппо. Генеральне командування проголосило звільнення нових територій країни і запевняє, що поступ у польовій роботі триватиме. Збройні сили наполягають на виконанні свого благородного та священного обов'язку винищити залишки терористичних угруповань на всій території Сирії. Домогтися успіху башарівцям вдалося за підтримки російських військових. Активні бої на півночі Сирії відновилися на початку року. Москва прикриває асадівські підрозділи з повітря. В активній фазі наступу у Ідлібі. Його охрестили останньою битвою за провінцію. Ескалацію засудила сусідня Туреччина, яка разом з американцями підтримує опозиційні загони у Сирії. Анкара закликає Москву натиснути на президента Асада, щоб до кінця лютого сирійські збройні формування відійшли від турецьких спостережних пунктів в Ідлібі. Інакше Туреччина може застосувати військову силу. Я зустрічався з міністром закордонних справ Росії Лавровим і сказав йому, що агресію в Ідлібі треба припинити. Необхідно дотримуватися оголошеного перемир'я. Президент Туреччини телефоном обговорив ситуацію з американським колегою. Дональд Трамп закликав Росію припинити підтримувати звірства на території Арабської республіки. Американці почали перекидати військову техніку з Іраку в Сирію. За даними місцевих джерел, в північно-східну провінцію Хасаке прибули понад півсотні військових вантажівок із технікою, танками та інженерним обладнанням. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Далі про негоду. Снігопади тривають на південному сході Туреччини. Снігом засипало провінцію Сіїрт. У різних районах 13 населених пунктів відрізано від світу. Замети заблокували 30 доріг. Поки сільські шляхи почистять, водіїв просять не виїжджати з домівок, а за такої потреби подбати про тягові канати, якими можна би було відбуксувати автівку. Хуртовини замітають деякі регіони Туреччини з початку лютого. Двічі сходили лавини, загинуло загалом понад 40 людей. Тим часом Великобританія потерпає від наслідків шторму Деніс. Зливи тривали усі вихідні, сотні будинків затопило, їхнім мешканцям довелося покидати домівки через небезпеку для життя. Троє людей загинули. І з подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Одна за одною машини відносить течією. На озеро перетворилася площа у невеличкому уельському містечку. Саме Уельс найбільше постраждав від шторму Деніс. Також чималих збитків негода завдала частині Англії. Лише подивіться на це. Просто жахіття. У будівлях по коліна води, вулиці перетворилися на річки. Найсміливіші намагаються виїхати на автівках, щоб врятувати їх від великої води. Але єдиний можливий транспорт у цій місцевості – човни. Ми просимо місцевих мешканців усвідомити ризики від затоплення. Розуміємо, що нинішні зливи сильно ускладнили їхнє життя, але наполягаємо, що не варто їздити підтопленими дорогами. Не слід нехтувати такою безпекою. Люди виявилися відрізаними від світу. Залізниця затоплена, рух поїздів припинений. Дороги заблоковані не лише через повені, а ще й через суви ґрунту. А потужні пориви вітру призвели до скасування 170 рейсів в аеропортах. Лише погляньте, як зносить з курсу літак, що намагається приземлитися у лондонському Гітроу. Місцями швидкість вітру сягала 146 кілометрів на годину. О, май Год, лук ет ит!
Шторм Деніс налетів, наче торнадо, розповідають місцеві мешканці. Вода у річках піднялася на рекордний рівень за останні 40 років. Одна жінка загинула, її забрав стрімкий потік. Ще двоє чоловіків потонули під час шторму у Північному морі. За дві доби випала місячна норма дощу. Більшість рятувальників на ногах уже понад добу. У регіони найбільшого ризику відправили ще й армію. Роботи тут вистачає. Ми маємо 1000 працівників агентства з довкілля у полях. Вони допомагають людям боротися із наслідками стихії та, на жаль, займаються евакуацією людей, де це необхідно. Ми пильно відстежимо ситуацію, бо рівень води ще може піднятися у деяких зонах. На човнах людей масово вивозять із затоплених домівок. Ситуація ускладнюється й тим, що лише минулими вихідними тут пронісся шторм К'яра. Ми лише в середу відчинилися. Три дні прибирали після останнього шторму. Мусили викинути половину крісел через заподіяні збитки, а тут знову шторм. У більшості постраждалих регіонів почали розчищати вулиці та лагодити обірвані електродроти. Втім, загроза повеней все ще залишається у понад 200 містах та селах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Українцям натомість загрожують вітри. Штормовий циклон «Вікторія» насувається на територію нашої країни. Вже сьогодні він принесе сильні пориви вітру. Щоправда, і потепління. Денна температура підвищиться по всій території. Найтепліше буде на заході – до плюс 14. Опадів синоптики не прогнозують. Уночі в більшості областей стовпчики термометрів опустяться нижче нуля. На сході – до мінус 8. Через відлигу в горах Івано-Франківщини існує небезпека сходу. Походження лавин. У Черкасах під загрозою знищення опинилася археологічна пам'ятка початку нашої ери. Територію ще недослідженої частини поховання черняхівської культури підприємці квапляться забудувати і вже обнесли парканом. Історики обурилися, адже разом із початком земляних робіт унікальне кладовище з безліччю артефактів буде знищено. Станіслав Кухарчук продовжить тему. Перетин вулиць Остафія Дашкевича і Хрещатик. Це самісінький центр Черкас. Зараз тут щільна забудова і інтенсивний рух. Хоча понад півтора тисячоліття тому тут теж кипіло життя. Півтора квартали звідси знаходилось величезне поселення черняхівської культури, а на місці торгівельного центру було кладовище. Археологи випадково наштовхнулись на поховання ще у 90-х роках 20-го століття, а на початку 2000-х навіть змогли дослідити його. Роботи фінансував забудовник, який планував звести на цьому місці торговий центр. Щоправда, тоді розкопали лише третину поховання. Решта ж була під приватним сектором та дорогою. Археологічну пам'ятку занесли до державного реєстру. Однак зараз на вулиці про це ніщо не нагадує. Поховання було виявлені отут на куту оцього будинку з цієї сторони. А основна маса могильника – це якраз під асфальтом отут. І оцей сектор досліджений. Ну і зрозуміло, що буде багато поховань на оцих ділянках. На початку 2000-х розкопки черняхівського поховання проводив співробітник Інституту археології Дмитро Куштан. Буквально кілька тижнів тому в нього знову з'явилась можливість зазирнути в глиб історії. Ділянку з приватними будинками викупили. Щоб показати, які таємниці може таїтися земля, археолог веде нас у Черкаський краєзнавчий музей. Для історії цінне все. І не тільки речові знахідки, а та інформація, яку ми отримуємо, коли досліджуємо це поховання. От перед нами кераміка черняхівської культури, вона виготовлена на гончарному крузі, досить таки якісна. Та, схоже, нових власників землі історичне надбання не цікавить. Вони вже знесли будинки, спиляли дерева і внесли парканом ділянку. У міському департаменті архітектури пояснюють, власник вже консультувався щодо будівництва і готує проект. Головний архітектор міста запевняє, відмовити, принаймні у зведенні приватного будинку, він не може. Якщо він зробить проект більший, я йому будівельний паспорт не зможу дати. Чому? Тому що це буде невідповідність генеральному плану. Але людина може піти в суд і судом мене зобов'язати. Археологи ж б'ють на сполох, бо які земляні роботи знищать пам'ятку. Черняхівські могили розташовані на глибині не більш як 1,5-2 метри. А за законом про збереження пам'яток територію перед забудовою необхідно обов'язково дослідити. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси.
Мільйони на реконструкцію. В Ужгороді жителі скаржаться на неякісний, втім, дорогий ремонт центральної площі. Питання щодо співвідношення ціни та якості виникли після того, як у пішохідній зоні утворилося провалля. Мар'яна Мартин продовжить. Ось уже трісло, та це і перекладали. Ось які просвіти бачимо між плиткою. Тобто, ну, якість взагалі, ну, гірше, ніж було до цього. Це тротуар нещодавно відремонтованої площі Петифів у Ужгороді. Нині цієї плитки вже немає. В мерії взялися переробляти доріжку. І вже не вперше. Є дуже багато питань до наших несвідомих громадян, які на сьогоднішній день по пішохідній зоні можете зараз поїхати туди. А ось покриття на протилежному боці. Тут машини не їздять, але теж утворилося провалля. І це менше, ніж за рік після капітального ремонту площі. Хтось собі таки руки нагрів на цих ремонтах. Звичайно, що качество страждає. З 2017 року тут замінили всі труби, витратили більше 13 мільйонів гривень. Комунальники переконують, провалля до ремонту площі жодного стосунку немає. Було виявлено витоки водопроводу і каналізації внутрібудинкових мереж. Реконструкцію площі розпочали 3 роки тому і досі не завершили. Зробили пішохідну частину, замінили частину мережі. Доробляють дорожнє покриття. Ці роботи розділили на 2 окремі проекти, кожен з яких коштував по 13 мільйонів. Ну, можна було більше зробити, можна було такі 2 площі зробити. Зовнішнім виглядом площі жителі Ужгорода задоволені. Проте сумніваються у якості проведених робіт. Досудове розслідування здійснювало слідче управління головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Після цього СБУ, тепер знову головне управління Нацполіції і ВІС і нині там. В прокуратурі кажуть, кримінальне провадження зареєстровано за інформацією щодо ймовірного привласнення та розтрати бюджетних коштів. Перевіряють ремонт шляхів на вулицях в Ужгороді. Наразі чекають експертів. Слідчими призначено проведення відповідної експертизи ще у 2018 році, в листопаді 2018 року. Наразі очікується орієнтовний початок її проведення, згідно останнього повідомлення експерта, у травні 2020 року. А поки реконструкція площі Шандора Петифі триває, чиновники запланували ще понад 7 мільйонів гривень на озеленення парку. Готуються і до заміни мереж на протилежній частині площі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Трагедія під Києвом. У місті Бровари колишній беркутівець збив 2 пішоходів на переході. Водій мчав на червоне світло, навіть не загальмував. Від заподіяних травм 1 чоловік помер на місці пригоди, 2-го шпиталізували з численними переломами. Винуватець намагався втекти з місця аварії, але його зупинили свідки. Пізніше правоохоронці виявили в крові гонщика близько 3 проміле алкоголю. Це еквівалент приблизно пляшки горілки. За фактом ДТП поліція розпочала службове розслідування. Йдемо далі. Американська біотехнологічна компанія заявила, що створила вакцину проти вірусу COVID-2019 і починає випробування. А у Китаї почали виробництво ліків від смертельної недуги. Препарат, який вважають потенційно ефективним у боротьбі з новим коронавірусом, схвалило американське державне управління з нагляду за харчовими продуктами та лікарськими засобами. Уперше медикамент дозволили внести до переліку ліків для терапії хвороби. За останніми даними, від атипової пневмонії, спричиненої COVID-2019, померли 1775 людей. Підтверджених випадків зараження у Китаї 71 тисяча. Причому медики фіксують уповільнення епідемії, а вилікувати вдалося майже 11 тисяч пацієнтів. Новий скандал довкола Трампа. Телекомпанія NBC опублікувала сенсацію. Повідомила, що президент нібито нічого не розумів у питаннях національної безпеки, а зі списку ворогів США вимагав знищити лише людей із гучними іменами. Про кого йдеться і наскільки ці викриття можуть зашкодити Трампу переобратися, Дмитро Онопченко з'ясував усі подробиці.
Ось такі сюжети вийшли в американських новинах у вересні минулого року. Трамп підтверджує смерть сина лідера Аль-Каїди Хамзи Бін Ладена в результаті авіаударів США. Складалося враження, що ліквідований серйозний терорист, який погрожував Сполученим Штатам. Він найбільш харизматичний, релігійний і войовничий із синів Усами Бін Ладена. Хамзи не було у будівлі в Пакистані, де його батько був убитий американськими морськими котиками у травні 2011-го. Країна тоді сприйняла ті новини як серйозну перемогу США в боротьбі з тероризмом. І лише зараз вибухнув скандал, коли телекомпанія NBC отримала інсайт від колишнього члена команди Трампа. Той запевняє, мовляв, президент на питаннях національної безпеки взагалі не розуміється. Ліквідувати наказав просто людину із відомим ім'ям. Нібито коли розвідка принесла главі держави список найнебезпечніших для США терористів, на усунення яких спрямовані великі сили, то Трамп сказав, взагалі нікого з цих людей не знає і насамперед зажадав від спецслужб усунення Хамзи Бен Ладена, який, як стверджує NBC, становив меншу загрозу і, за джерелами телекомпанії, взагалі не планував атак. А справа в тому, що Дональд Трамп перестав читати щоденні звіти розвідувальних структур, на які всі його попередники витрачали годину-півтори, а то і більше. Щоранку представники розвідки приносили в президентський кабінет грубезні папки різних кольорів із аналітикою щодо найбільших загроз для Сполучених Штатів. Втім, Дональд Трамп сказав, що йому все це читати складно і нудно. І зажадав, щоб для нього проводили усні брифінги. І бажано максимально стислі. Так що імен терористів Трамп і дійсно міг не пам'ятати. Ось тільки питання, якими були мотиви, коли він розпорядився ліквідувати Хамзу Бін Ладена. Із усього списку ворогів, вибравши по суті селебріті, людину із гучним прізвищем. Якщо з'ясується, що і дійсно щиро помилився, то преса покритикує і забуде. Трампу і не таке з рук сходило. А коли раптом виявиться, що розраховував на пропагандистський ефект та зростання власного рейтингу, це вже серйозніше. Втім, інформації анонімних джерел для цього мало. Мають бути свідчення ключових чиновників. І тут важливо, що скаже колишній радник із нацбезпеки Джон Болтон, звільнений Трампом і ображений на нього. Саме Джон Болтон тривалий час був одним із найнаближеніших до Трампа чиновників і надто добре знає, як ухвалювалися кулуарні рішення. Про все, що він чув у коридорах влади, він зараз книгу написав, за яку запросив гонорар у кілька мільйонів доларів. Рукопис вже у видавництві, вона вийде восени, ближче до виборів. І саме тоді Америка і дізнається, ну а що ж це за історія із сином Бен Ладена? І була це помилка Трампа або пошук політичної вигоди? З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Вечір професійного боксу. У Києві напередодні молоді боксери зійшлися на рингу, аби виправити свої колишні помилки та вдосконалити майстерність. Як спортсмени билися за змогу зробити ще один крок до омріяного титулу чемпіона світу, бачила Катерина Сривкова. Юрій готується до бою. У свої 18 він уже має понад 10 років досвіду у боксі. Щоправда, в аматорському у професійний разом з рідним братом прийшов лише кілька місяців тому. Каже, відкрив для себе зовсім інший спорт. Тут головне дожити до кінця, вижити цілий бой, ударити сильно. Ти повинен все время головою думати о бої, о своїх ошибках, бачити, що одне не виходить, пробувати друге, третє, четверте. Старший брат Юрія Дмитро відкриває вечір боксу. Він теж із дитинства в аматорському спорті. Втім, і на професійному ринзі вже показав себе. Суперник проти нього не вистояв і двох раундів. І це попри труднощі із рукавицями. До цих юнак ще не звик. В этих перчатках я не мог довернуть кулак. Почему? За раунд еще не понял. Возможно, за второй, третий бы понял. Моя задача была основная – это показать то, над чем мы с тренером работали, что мы изучали. Этот бой показал мне действительно то, что я имею какой-нибудь рост. Це дуже важливо. Ці бої рейтингові. Вони необхідні, щоб молоді бійці відточили вміння, здобуті на тренуваннях. А ще отримали досвід, кажуть тренери клубу М13 Україна. Такі змагання проводять приблизно раз на два місяці. За цей період ми побачимо, наскільки наші спортсмени підросли, почали думати в ринги і боксувати по-другому. Вони спеціально для цього ці бої проводяться. У них велика самоотдача, вони стараються. Тренування – це как каждый день, это как рутина обычная, да, он к ней относится, любой боец к ней относится обычно. Когда выходят в ринг, они немножечко где-то внутри перегорают. Это очень важно. Тут надо перебороть себя, да, и выступить достойно, так как на тренировке. Юрій теж здобув блискучу перемогу. Технічний нокаут на другій хвилині першого раунду. Перемогу у цьому двобої здобув боксер із Черкас Юрій Майдахов.
Відточувати майстерність у змаганнях продовжують герої нашого попереднього сюжету – Олександр Шитий та Олександр Пилипчук. Обидва бійці вибороли перемогу, і обом для цього знадобилося лише два раунди. Перемогу у цьому двобої здобув Олександр Шитий! Перемогу у цьому поєдинку здобув Олександр Пилипчук! Попереду у хлопців ще довгий шлях. Усі четверо мріють про титул абсолютного чемпіона світу. Катерина Сривкова, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, рівно 20-й будуть подробиці в ефірі. Не пропустіть, а я буду в ефірі завтра о 18:40. Побачимося, на все добре.